Так, це ми попали. Що гриб, то гриб. Ого, таку завернену шапку. Подивіться, в нього арочка. Лишень, подивіться на цю красу. Яка у нього арка. Яка це красота. А жовтенька. Гриб молоденький, здоровий. Це лише не подарувати з ним. Та це торба. Подивіться, телефон. Та що ти? Рука моя. Та це капець. Це просто капець. Йо-моє, двома руками. Ого. Отако полегонько. Отако. От капец, блін. Ще не йде. Подивіться, що це є. Мама мія. Ого. Оце капець. Ви подивіться на це чудо. Коли він дві руки. Все. З таким грибом ще додому. Він тут важить більше кілю. Це трендець. Подивіться, так воно в кошик. Це то все. Пів кошика. Пів кошика грибів. Одним грибом. Оце нормально, правда? Отакі вони тут ростуть. Між такими чудовими дубами. Красота. Просто красота. Так, обійшов я з другого боку. Ну це просто красота. Це не можеш передати словами. Подивіться за відгорними листочки. Ого. Ну за таким грибом варто було ходити годину. Йти годину. Ой-ой-ой. Це здоров'як. От кого сидить. Ходи, ходи, друже. Ой-ой-ой. Ух, це капець. Ямку закриємо зразу. Вони попадають на мікроби. Капець, подивіться, який це здоровий, огромний боровик. Виріс собі біля дуба. Ну це чудове. Це чудове чудо. Що здоровий, то здоровий. Красота. Просто слів нема. Правда, варто було йти більше години часу до цих місць, аби знайти такого гриба. Ось так. І так беруть, кажуть, о, та ти добре ж ти знаєш, де гриби ростуть. Аби знати, друзі, приходилось колись дуже добре походити. Аби тепер прийти на це місце і знайти такого красення. Ох. Але пахне. Подивіться на них тільки. Ух, який тут один. Красунчик. А там ось зразу за ним далі. Який ще один. Ух. Красота. Що красота. Недурно мене сюди потягнуло. Ух, а там ось наша третій. Капець, навіть не зразу не замітив. А там ось зразу третій такий. Ого, подивіться, який третій топше. Я-я-я, який це грибок, грибок. Ну це просто казка. Та, ого, в мене серце б'ється зараз. Ух, там о четвертій. Ніфіга собі. Оце блю п'ятий, друзі, капець. Оце ми попали. Дивіться, четвертій. Такий здоровечий. Четвертій. Запах ще лишаємо, то будемо зривати. Йдемо там, дивіться, п'ятий. Там зазирає п'ятий. Ух, і знов такий. І знов такий здоровий. А за ним там шостий був, ну йому вже його вже з'їли, ми не встигли. От таких нам шість попало. Добре, зараз ми їх позриваємося. І тут ще добре все прокрутимося. О, лайк. За такі. Так, ну що, першого зриваємо. Зараз ми вже біля нього. О, ух, його під'їли і свої мешканці, але нам ще щось лишиться. Дивіться, який гарний був. Отакий красень. О,
Вже його мішка підхилялася, але нічого. Беремо, перший є. Йдемо до другого. Так, де я його лишив, на тому. Зараз я так вже побіг. Зараз знайдемо другий, тому заберемо. Ой, тако. Даємо другий, теж його піділи. Трохи. О, корінчик зразу. Корінчик не лишаю ніколи, його треба витягати ліпше. Ліпше його витягати. І кидаємо в другий бік. О, дивіться, такі два. Нам попали. Супер. Йдемо, де то він, там третій був. Стоп, я вже його загубив. Ага, тому. Третій тому. Чудовий наш, ну це вообще красень. Ну це вообще взагалі. Це ляля. Так. Ну цей красень, що красень. Подивіться, лише в нього ніжка. Яка вона вигнута, яка велика. Угу. Ух. Оце гриби, я розумію. Подивіться. Ви тільки подивіться на цю красу. Який чудовий гриб. Ого. Це нам що повезло, то повезло. Так, беремо ці. Йдемо зараз до того, до тих двох. Ну, цих два вже мега чудових, фантастичних гриба. Це просто казкової красоти. Просто подивіться на них. Це є чудо природи. Які в них ніжки повикручувані, грубі. Це просто красота. А які вони білосніжно-білі з долини. Це чудо. Дивіться, які вони. Ну. О. Зараз нам попадається один такий чудовий. Ось такий красень один. Просто неймовірної красоти. І там далі я бачу ще одного. Ну, зараз ми цього зірвемо і підемо до нього. О, дивіться, який шикарний білий гриб. Який в нього корінь. Подивіться. Який чудовий грибочок. Але пахне, друзі. Грибочку гарний. Гарний дубовий грибочок. Ох, дивіться, який. Вон таких два. Правда, трошки далеко сюди йти, друзі, але воно того варте. Вон прийшли. Ось таких два чудових білих гриба. Так, що, беремо тепер цих два. Дивіться, які негарні один за одним. Красота. Такий один. Гарний грибочок. Так, тому за ним другий. Оце просто краса. Оце йобше. Опа. Ух, покотився. О, які. Це гриби. Що гриби? Ось тако. Дивіться, що нам вдалося тут знайти. Таких 5 чудових, здорових гриба. Так, друзі, попадається нам слідущий білий грибочок. Молоденький, гарний, красивий, такий помпулатий. Ого! Подивіться, яка краса. Який він гарний. Помпулатик. Ух. Тільки подивіться на нього. Це бочечка. Така гарна, красива бочівочка. Ну, оце чудовий екземпляр. Дивіться, які сьогодні. Ох, комарі кусають. Екземпляри, дивіться, які. Буквально там
Ну, я знаю, кроків 20-25 пішов вверх. І тут під самим дубом, дивіться, яка там шляпа. Це просто якийсь сон нині. Ще таких пару грибів, і в мене кошик і літає. Ого, подивіться на нього. Це капецька. О. От такий ще нам попався. Не знаю, напевно, він. Опа, ну. Подивіться. Там він ще й чистий. Хм. Я думав, подивіться, напевно, що храбакливі. Бере. Раз така справа. Ну що, і знов нам попався такий класний екземпляр. Це капець. Сьогодні в нас грибний день, друзі. Фортуна на нашій стороні. Подивіться, яке це чудо тутка. Та це капець. Ого. Що красень, то красень. Взяв його, обчистив. Ось. Дивіться. Біленький, гарний. О, бачите? Чистонька ніжка. Ну, такий красавчик. Ще й чистий. Ось. Ніде ні одної дівочки. Так, і тут нам знову попадаються таких два. Таких два класних гриба. Такі дві бочечки білі-білі. Ух, подивіться, яке то чудо у нас. Один тутка. Такий. О, бочонок. Тому за ним слідущий менший. Ух, тут два в купі. Тут двойняшки. Подивіться, які. То два двойняшки. Ого. А який цей? Це красавець. Це бочечка, подивіться. Ого. Красота. Білий-білий. Це бочечка. На цілу руку. Да. Оце грибочки, що грибочки. Красота. Зібрався йти вже геть звідси, з цієї дубини. Думаю, йду в другий ліс. Лишень тільки почав набирати обороти, йти геть. А тут дивіться, що мені попадає. А тут просто таке попало. Подивіться, це просто слів нема. Опа. А тут таких три чудових. Які це гриби. Угу. Це що чудове, то чудове. Ух, так легонько сидить на самому верху. Дивіться, які два двойняхи. Ох, які вони білосніжно-білі. Красота. Гари. Так, тихо теж. Це красавець. Подивіться на нього. Який це грибочок. Ого. Це чудо. Що чудо. Дивіться, який гарний. Що красень, то красень. Ну, не знаю. Фортуна нам сміється. Та-та. Опа, як він пустить. О, дивіться, який цікавий екземплярчик. Оце, я розумію, грибний день. Подивіться, яке ж чудо. О, це гриби, що гриби.